молились за єдність. І цю єдність ми доводимо оцим хресним ходом. В цьому хресному ході прийняли, взяли участь православні і неправославні з усієї України. І оце є доказ нашої єдності. До нас повинні приєднуватися всі, бо ми засвідчуємо нашу єдність своїм хресним ходом. Ми хочемо, щоб в Україні була одна помісна православна церква. Буде вона чи не буде? Буде! І собор православний, який відбувся на Криті, хоч він і не обговорював питання українського православ'я, української церкви помісної, але в кулуарах тільки говорили про Україну і про нашу церкву. І тому зараз створюються благоприємні умови для створення в Україні однієї помісної, незалежної від Москви православної церкви. І ми впевнені, що це буде. Чому ми впевнені? А тому, що ми йдемо до цієї мети разом із державою. Сьогодні виступав президент України на цьому святому місці. І він чітко сказав, що Україні потрібна єдина помісна українська православна церква. Верховна Рада своєю більшістю 245 голосів звернулась до Вселенського Патріарха з проханням надати Україні Томос про автокефалію Української церкви, тобто про повну незалежність. А 245 народних депутатів – це свідчення, що вони представляють весь український народ. Український народ хоче єдиної помісної православної церкви. І тому разом держава і церква досягнуть цієї мети. І побудуємо ми єдину помісну православну церкву і розіб'ємо ворога, проженемо з нашої землі і буде наша Україна незалежною, спокійною, демократичною. І ми війдемо в Європейський Союз так само, як великий князь Володимир в 10 столітті. А ми війдемо 21 столітті. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Yeah.
Врахувалося. Жарко.